Вищий рівень пожежної небезпеки в лісах залишається здебільшого сталим. Тому, на випадок виникнення лісових загорань, лісівники Смілянщини будують нові пірси для забезпечення вчасного та достатнього водозабору. На даний момент у межах Смілянського лісгоспу наявні понад 20 водойм. Серед них і дві штучні, які містять по 100 метрів кубічних води. Цього цілком достатньо для гасіння можливих пожеж для забезпечення безпечного під'їзду спеціалізованої техніки до водойми, також забору води. Смілянські лісівники збудували три пірси у межах сун. Кивського та Городищенського лісництв. один у першому та два у другому. Відповідно, таким чином робота по ліквідації можливих лісових загорань буде максимально оперативною та зручною.